У селі Конюхи жителі налякані нашестям плазунів. Якщо колись вужіві змії можна було зустріти в лісі, то тепер вони добрались до жилих вулиць. Неодноразово люди мітлами вимітали цих плазунів з порогів своїх будинків. Зараз, може, десь 10 років, ну, вони появилися. Але наші вулиці в лісі, може, тому в нас тому більше їх видно. Я на цього року я йшла вулицю, то я бачила, якби з вулиці перелазив вуж, ну, такий десь метр з чимось. Багато людей бачили ці лужі, але щоб про укуси, про якісь шкоди, ніхто ніколи не скаржиться. А чи займалася ваша владою тим питанням, щоб дізнатися, чому вони у вас з'являються? Ніхто не звертався, я так думаю. Спеціалісти ж кажуть, це не плазуни нападають на людські домівки. Зазвичай в період з весни до осені люди самі провокують цих лісових жителів частими відвідинами лісових зон. Вужі по своїй природі небезпеки не несуть. Їх укуси можуть нашкодити лише, якщо рана буде зараженою вже після укусу. Щодо змій, то в Україні є лише кілька видів таких, укуси яких є дійсно небезпечними. В Україні у нас є 6 видів зміїв, які представляють небезпеку для людей. Всі решту не є ядовитими, їхні укуси, вони небезпечні інфікуванням, небезпечні тим, що може бути реакція чистої психологічної, анафілактичний шок, але це не є реакція на отруту, яку виділяють отруйні змії. Хочу зауважити, що змії самі по собі на людей ніколи не нападають. Вони вже в випадку, якщо їх зачепити чи наступити на них випадково, чисто випадково, от тоді вони вже спочатку приймають таку загрозливу позу, декотрі шиплять, от аж тоді вже, коли бачать небезпеку по відношенню до себе, то тоді вони можуть вже вкусити людину. Медики кажуть, жителі нашої місцевості через укуси змій за допомогою у лікарні не звертались. Та є території, наближені до лісів, де дійсно люди потерпали від плазунів. Симптоми того, що вас укусила отруйна змія, наступні – різка біль у місці укусу печія. Через хвилин 40 задишка, важкість при ковтанні, підвищена температура тіла і нудота. На місці укусу буде 2 дірки від зубів плазуна, а шкіра довкола червоніє і напухає. Найгірше те, що зазвичай змії кусають людину у лісі, де поблизу лікарняних закладів немає. Тому важливо знати, як надавати першу медичну допомогу потерпілому. Перша медична допомога зводиться до того, що зразу відійти, щоб не було повторного укусу, по-перше. А далі треба відсмоктати з рани в міст, який туди попав. Це можна робити двома способами. Якщо є банки медичні, то вогонь всередині її випалити повітря, приставити до місця укусу і спостерігати, якщо підтягнулася шкіра, то це означає, що нормально поставлена банка, і ця банка дійсно з рани буде витягувати в міст, який є в рані. Інший спосіб – це відсмоктування. Ну, відсмоктування небезпечне тим, що воно може інфікувати і того, хто відсмоктує, це в разі, коли є там чи карієс, чи пошкоджені слизова ротової порожнини, тріщини на язику. От. Тому треба, якщо таке робити, то дуже часто спльовувати і полоскати рот. Медики наголошують, ні в якому разі не пробуйте рятувати потерпілого методами нетрадиційної медицини. Не накладайте джгут, не надрізайте місце укусу і не припалюйте його. Тож, є дуже мала ймовірність того, що у селі Конюхи на Тернопільщині дійсно водяться отруйні змії. Та все ж, радимо бути уважними і не провокувати плазунів.